Петруша. Пітька, молоденький. Молоденький Петрушка. Тьотя. Курочка тьотя. Всім привіт. На сніжку підбавилось. А, ти там? Мама вже яйця забрала. Були яйця? Скільки яєць? Ага, добре. Що, зайки? Чого ти верещиш? Курочки, мої дурочки. Курочки-дурочки. Нагодували птицю, яйця забрали. Сьогодні в нас гарна погода. Вчора сонце було, а сьогодні сніжок пролітає, але температура повітря абсолютно гарна. Не холодно, десь нуль. Може мінус один, а може й плюс один. Так що сьогодні я хочу перегнати своїх індиків на зимову ділянку туди, в садочок, на зимову прогулянку. Зараз разом з вами подивимося, чи захочуть вони бігти, бо вони не завжди, до речі, хочуть бігти. Коли їм зимно, вони не хочуть. Що хочу розповісти, що із того випадка менших каченят, де там вони жили, залишився тільки один селезень, ось він. Планую залишити собі його на плем'я. Він по розміру, такого розміру, як мої старші. Тому думаю, що це тут кров дуже гарна. Всіх селезнів розібрали і всіх качечок вже розібрали. Із меншого виводка. Ну як, вони не набагато менші, але все ж таки трішки менші. Із старших залишилося не так багато. Залишилося на продаж у мене лише два селезні. Один біло-чорний, один білий і пару біло-чорних качечок. І все. І на тому більше на продаж індокачок у мене немає. Все забрали. Так, як я й планувала, що десь до кінця зими те, що потрібно буде, я вже продам. А все інше вже буде залишатися на плем'ї. Я думаю, що ви розумієте, що нелогічно тримати, годувати птицю до весни, а потім її продавати перед початком сезону яйцекладки. Я вважаю, що це неправильно. Ну, для тих людей, таких як я, які все купують, і зерно, і все-все-все інше. Тому ось отак. Ще залишилося пару півників, до речі, на продаж. М'ясо яєчних, якщо комусь потрібно, але увага, птицю я свою не передаю по Україні, тільки самовивозом. Київська область, цей півник дуже гарний, дивіться, крупний такий великий, отакий білий півник є, бачите, якоїсь яєчної мішаної породи, він в тому вольєрі біля качок живе, і можливо ще якийсь червоненький, потрібно буде подивитися, який, можливо, той також. Побачимо. Можливо, якогось ще з голошиючок. Побачимо. Може, оцього запропоную людям. Цього хотіла б залишити собі. Дуже мені подобається окрас у нього. Ось. І, в принципі, все. І нічого більше в мене вже немає на продаж. Так що, кому потрібно, ще звертайтеся. А ми йдемо з вами випускати індиків. Пішли! Ця курочка тут постійно, бачите, з молоденького виводка. Тримається окремо, боїться півників. Клю-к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 лю
Пішли. Давайте. Пішли прогуляємося сьогодні, бо вчора не випускали. Вчора ми їздили по справах, відвозили оцю сім'ю індокачок, вірніше не сім'ю, а двох селезнів. І двох качечок відвозили. Не було коли випускати, а сьогодні вирішили, що зараз поженемо їх. Хай відпочинуть. Індик уже з ними ходить, він уже діловий. Він вже знає. О, ще одна. Бігом. Давай, лети.
Клю-клю-клю-клю-клю, давай швидше. Оце та доросла індичка, що постійно тупить. Давай швидше перебирай тими ногами. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю, йди. О, ще так повільно йде. Блін, це так смішно, це капець. Дивіться, як іде. Да, давай йди ще повільніше, а то я ж хочу тут провести цілий день, щоб дивитися, як ти повільно ходиш, моя ти зайка. Так, все, закриваємо, бо в нас вітер ще відкриє калітку, да будуть тікати від мене. Да, побігла, побігла, дивіться, погналася. Ох, вони сьогодні хочуть побігати. Зараз я піду яйця покладу. Були яйця в мене, качачі сьогодні було, курячі були від кохінхінів. Три яйця також. Давайте, кш-кш-кш. Що, відкрити вам? Давайте я вам відкрию, а потім уже покладу яйця. Кузька, ходіть! Клю-клю-клю-клю-клю! Ідіть! Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю! Ну бігом! О, якась пташечка прилетіла така цікава. Не знаю, вони вже на неї вон реагують. О, така гарненька. Все, ходіть, клю-клю-клю. Пішли. Виходьте. Давайте. Ідіть. Я зараз прийду, візьму ключ і прийду. Давайте. Ідіть. Бігом. Давай, давай. Біжіть. Давай. Так, десь вони вже тут втекли від мене. Відкрию зараз їм туди вхід. Ходіть! О, вони вже тут. Ну, ідете? Пішли! Пішли, бандюгани! Пішли, пішли! А, вони сюди добігли. О, дивіться. Дивіться. А, тут відчинено. Ходіть. Давайте. О, погнали. Ого, Сніжку, нормально так підкидало сьогодні. Вчора вже майже був весь розтав, а сьогодні знову підкинуло. Так, ви там шукаєте кукурудзку? А, вона ось тут. Тут є? А, тут нічого нема. Ха-ха-ха. Треба принести. Що, зайки? А, камінчики їдять, це їхні саме улюблені. Зараз тут будуть кола нарізати. Залишимо їх тут, нехай вони погуляють. А потім десь через годинку прийду, а може через півгодинки, побачимо, як воно вийде. Хай побігають, їм корисно, то вони в хоздворі там нудяться. А тут будуть бігати. Ну, зараз там, звичайно, що в перголі понароблюють своїх справ. Ой. Але хоч якісь розваги зимові, так сказати. А я йду займатися. О, почули. Займатися своїми справами.